дивимося пацієнта, який до мене прийшов по скеруванню одної з моїх учениць, яка займається ехокардіографією у Львові. В неї виникли питання, вона мені скидала відео по вайберу, воно було не дуже якісне. Я там якісь ідеї мав, але не був впевнений. Цей пацієнт тепер прийшов до мене, і він досить цікавий. І щоб відповісти на питання моєї учениці, що з мітральним клапаном, я зроблю це відео. Так, заодно пишемо протокол. Пишемо протокол. Ліве передсердя. 6,3, суттєво дилатоване. Аорта висхідна 4,0. Тобто, я просив, будь ласка. 4,0 аорта. Лівий шлуночок 6,4, суттєво дилатований. Міжшлуночко 1,2, помірно гіпертрофована. Задня стінка 1,4, гіпертрофована. Правий шлуночок. Дилатований. Отже, маємо виражену дилатацію лівого передсердя, достатньо виражену дилатацію лівого шлуночка, дилатацію правого шлуночка, аорта не розширена. І тепер дивимося далі. Дивимося візуально. Спочатку дивимося на аортальний клапан. Можливо, самі початкові дегенеративні зміни аортального клапана біля самого фіброзного кільця, але самі стулочки достатньо тоненькі. Гарно. Скільки років? 72 роки. Для віку 72 роки стулочок є досить гарний аортального клапана. Дивимося. Але тим не менше є